І далі до нашого ефіру приєднується політична експертка Світлана Кушнір. Пані Світлана, я вас вітаю. Доброго вечора всім. Щодо такого факту про падіння промисловості в Харківській області, який ми зараз наразі спостерігаємо, як на ваш погляд, чи все на сьогоднішній день робить обласна влада Харківської області для того, щоб подолати цю кризу? Ви знаєте, можна говорити, що так, коронакриза, вірус прийшов, розхолодження всієї світової економіки, але Харківська область знала часи тотального падіння, розриву міжкоопераційних зв'язків і переорієнтації з російського ринку на ринки Європи, Близького, Дальнього Сходу і іншого зарубіжжя. Тому 2014-2015 рік, коли було падіння, ми переживали і пережили. І ніхто нам тоді не охав, не ахав і не бігав, не допомагав. Самі. Тоді, я пам'ятаю, якраз відбулося призначення Юлії Світличної, вона була головою облдержадміністрації. Самі керівники Харківської облдержадміністрації з управлінням економіки, департаментом економіки, з департаментом міжнародних відносин домовилися і визначили певні стратегічні напрямки. Один з них був це відродження машинобудування, підвищення нашої промисловості. Я нагадаю, що насправді все залежить лише від керівника. Якщо ставиться правильно задача, якщо керівник може скласти, зібрати дієву команду, будь-яка ціль може бути досягнута. Нагадаю, що 2019 рік, початок, перше півріччя, відзначилося тим, що 75% харківських промислових підприємств працювали з прибутком. Ось вам, будь ласка, приклад, як після 2014 року, працюючи ударно 2017-2018 рік, за два роки можна було вийти на показники навіть краще, ніж були до кризового 2014-го. Я ще один момент нагадаю, що тоді ж, будучи очільником, Юлія Світлична відвідувала промислові підприємства і домовлялася з керівництвом і менеджментом цих промислових підприємств стосовно стабільного, постійного підвищення середньої заробітної плати для працівників промисловості. І це відбувалося, і це ставало можливим. Я ще нагадаю, що у нас тоді відбувалися міжнародні інвестиційні форуми, на яких підписувалися меморандуми на сотні мільйонів гривень на модернізацію певних об'єктів, і наша промисловість була загружена. Я нагадаю, що тоді допомагала обласна влада формувати нашим промисловим підприємствам портфель замовлень. І замовлення, портфель замовлень складали на рік, на два, деякі підприємства навіть на попередні три роки намагалися вже проводити домовленості і перемовини. У нас відкривалися представництва іноземних компаній. З нами хотіли торгувати і працювати представники колишніх республік Радянського Союзу, а на сьогоднішній день це були Азербайджан, Туркменістан, Узбекистан. Вони потребували модернізації важкої промисловості і, найголовніше, енергетичного машинобудування. Що сталося зараз? Я розумію, що ми всі знаходимося в умовах обмежених, економіка падає. Але якщо управлінці області не звертають увагу на це, то у нас буде те, що сталося зараз. Це тотальне збільшення заборгованості в промисловості по заробітній платі. Це просто кричуще явище, з яким боролися попередній представник області Світлична, яка зараз є народним депутатом. І в нас вийшло страшне просідання промислових підприємств. Якраз частину оборонного замовлення, частину промислових державних замовлень можна було би відстояти на рівні Кабінету міністрів для того, щоб зараз завантажити наші промислові потужності. Тому я вважаю, що нинішнє керівництво і попередні два представники облдержадміністрації Кучер і Тимчук, і нинішній виконуючий обов'язки не докладають значних зусиль для того, щоб, по-перше, не давати провалюватися далі промисловості, по-друге, повертати людям заробітну плату
І по-третє, сформувати стабільну портфель замовлень, сформувати, отримати державні замовлення, щоб стабільно працювали наші промислові підприємства. Харків був, є, і Харківщина, Слобожанщина залишається крупним промисловим, культурним, науково-явним центром України. І цю позицію останні два роки ми бачимо, що ми втратили. Дуже болить за це серце. І ви правильно помітили, що на сьогоднішній день обласна влада, скажімо так, списують всі негаразди, що відбуваються в Харківській області, саме на пандемію, на коронавірус. А як ви вважаєте, чи має достатньо важелів на сьогоднішній день стосовно законодавства, наприклад, обласна влада для того, щоб виправити ситуацію щодо розвитку промисловості? Початок 2017 року, короткий екскурс. У нас не працює наш гігант, історія Харківської області пов'язана з Харківським тракторним заводом. Що сталося на початку 2017 року? Юлія Світлична разом з керівництвом держави розблокували рахунки, знайшли інвестора, і в нас ХТЗ почав працювати. Одномоментно на роботу вийшло більше 3 тисяч українців, харків'ян, які отримали стабільну заробітну плату. А звичайно, підтвердять, що якщо в промисловості створюється одне або відновлюється одне робоче місце, то у суміжних галузях ще на це одне робоче місце створюється три. Тому по факту одразу тоді після цих перемовин, я не скажу, що це було просто, це було важко, це було складно. Це треба було пройти певні кабінети, добитися, знаєте, відстояти інтереси своєї області і цього підприємства. І, власне, після цього у нас 10 тисяч харків'ян отримали, майже 10 тисяч харків'ян отримали заробітну плату. І впевненість в своєму стабільному заробітку наперед. Тому я вважаю, що треба перемовини вести, треба спілкуватися, треба знаходити ті точки дотику і можливості, і важелі у влади завжди є для того, щоб наші підприємства працювали. Тим паче, такий надзвичайно важкий час. Ну, хоч би відстояти інтереси харківських промисловців і почати скорочувати заборгованість по заробітній платі, там, де замовлення державного сектору, можна було і треба було. Пані Світлана, дуже вам дякую за вашу позицію. Дякую. Для глядачів хочу нагадати, що зараз з нами на зв'язку була політична експертка Світлана Кушнір.